Робота кінологічної служби та показові навчання у Темнівській виправній колонії відпрацювали дії особового складу у разі нестандартних ситуацій, що можуть трапитися. Втеча засуджених, масові заворушення та захоплення заручників. Як це відбувалося, бачила Юлія Котлеївська. У Темнівській виправній колонії нині відбуває покарання 900 чоловіків, 60 з них засуджені до довічного ув'язнення. Колонія вважається установою середнього рівня безпеки. Окрім людей, тут несуть службу і чотирилапі. Сьогодні вони відпрацьовують дії, направлені на знешкодження злодіїв-втікачів. Донесення служби у тюрмах залучають переважно вівчарок. Вони слухняні, розумні та швидко піддаються дресируванню, говорять кінологи. Кіпер – бельгійська вівчарка. Йому 4 роки. 3,5 з них він несе службу. На перший погляд, пес дуже лагідний. Іди сюди, моя зіра, моя маленька, моя шабака. Малиші мої. Та так він поводить себе тільки із кінологом, який його виховує. Він завжди насторожено дивиться на людей і бачить, що коли йде загроза, він предупреждає лаєм. І, звісно, люди бояться підійти близько. Кіпер навчений обшукувати місцевість, знаходити небезпечні предмети, шукати людину за слідом та затримувати злочинців. До того ж, саме бельгійська вівчарка здатна набирати швидкість до 60 км на годину. Тож може знешкодити навіть злочинців на автівці. Обезврежен водитель і фігурант, який знаходиться в кузові. 10 років тому у цій колонії був і масовий бунт. Вони хотіли змінити керівництво установи. І своїми діями вони порушили порядок, забарикувались на сам пропускники. Тож відпрацьовують спецпризначенці і подібні ситуації. Сьогодні зведений загін груп швидкого реагування разом із воєнізованим формуванням відпрацювали дії за сигналом «Буря-1», що означає групова непокора. За легендою, засуджені влаштували у виробничій зоні масові заворушення. Для їх припинення задіяли спецпризначенців. Частина бунтарів забарикадувалася у приміщенні. Щоб їх затримати, військові використовують техніку. Відпрацювали і дії за сигналом «Буря-2» – захоплення заручників. За легендою навчань, засуджені взяли у полон наглядача та під загрозою його вбивства затребували автівку, на якій намагалися втекти. Навчаннях взяли участь 28 чоловік загону груп швидкого реагування та 11 воєнізованого формування «Скорпіон». Це постійна наша робота, готовність діяти до будь-якої ситуації. Використовується все те, що є на озброєнні, це вибухові пристрої, світлозвукові пристрої, також озброєння, те, що є на озброєнні у воєнозовому формуванні. Такі навчання у колоніях проходять постійно, кожного тижня із підрозділами установи та кожного кварталу із залученням воєнізованих формувань. Юлія Котелевська, Макс Артамонов, Вечірні новини.